У студії «Хроніки дня» на ТРК «Чорноморська» Григорій Ларіонов, екс-політв'язень з Криму. Вітаю вас, пане Григорію. Вітаю. Наскільки я знаю вашу історію, ви були заарештовані окупаційною владою у лютому 2014 року за нібито крадіжку, скоєну ще у 2011 році. І за три роки вам не були висунуті жодні підозри, жодних звинувачень, ви не притягувались до суду. Тобто ви були позбавлені волі незаконно навіть за російським законодавством, не кажучи вже про міжнародні закони. Скажіть, будь ласка, з чим було пов'язано ваше переслідування з боку російської влади? Ну, окупація для мене почалась з задержання і лишення мене свободи без рішення суду. Задержання було основано на навете главы судебной администрации Крыма Марины Ветрошиной. Было сфабриковано уголовное дело без единого доказательства и состава преступления и вынесен обвинительный приговор в июне 2014 года. Но он не устоял в апелляции, и дело было направлено на новое рассмотрение, а в сентябре 24-го был вынесен второй обвинительный приговор, который уже устоял в апелляции в 11 февраля 2015 года. Тобто мова не йшла про політичне переслідування? В тексте приговора политических требований или политических причин не высказывалось. А скажіть, будь ласка, тоді що сталося в червні 2014 року? Наступний епізод у розв'язку вашої справи. От розпочався суд. Далі? Ну, в второе рассмотрение происходило фактически так же, как и первое. Никаких новых доказательств или свидетельств к делу не было прибавлено. То есть, уже я так думаю, что уже решение по мне выносилось как раз уже политически. То есть, пане Григорію, мы бы хотели почути про умови, якщо можна так сказати, вашого утримання у в'язниці Криму і про катування? Ну, з самого початку окупації Російська Федерація принуждала граждан, в том числе и находящихся в заключении, к принятию российского гражданства, тем самым лишить их определенного количества прав, которые были мы наделены, будучи гражданами Украины. Ну, для этого российская администрация применяла различные методы, начиная от лишения возможности сообщить о себе, где ты находишься, родным и близким, продолжая там лишать еды, воды и заканчивая тем, что натравливали доверенных лиц из числа уголовников для оказания давления в принятии решений. Это и помещение в так называемые пресс-хаты, и просто возможность для других заключенных прийти и избить, покалечить. Вас были? Так. Ну и как результат этого, это мое, я два раза находился в госпитале с диагнозом закрытая черепно-мозговая травма. Вам, скажите, будь ласка, надавали медичну допомогу? Який взагалі доступ у медиків до вас персонально і до інших в'язнів, якщо ви знаєте?
Да, значит, медицинская помощь оказывалась формально, то есть явка в медпункт, разговор с врачом, но, как правило, записи не велись, назначения не выделялись, препараты не выдавались. Вот. Что... И особенно это чувствовали, конечно же, те украинцы, которые отказались принимать российское гражданство. Скажіть, будь ласка, загально відомо, що внаслідок катувань в російських в'язницях багато з наших співвітчизників зазнали травм і... Інвалідізувались навіть. Вам відомі такі випадки? Так. Я знаходився в заключенні вместе з Олександром Костенко і можу сказати, що... Он получил травму руки, которая фактически инвалидизировала этого молодого человека в результате издевательств со стороны сотрудников ФСБ. Ну, от скажіть, ви сказали, що він, Олександр Костенко, отримав травму руки. Якесь лікування було надано, чи просто людина так з травмою і перебувала? Довге время він знаходився просто так з травмою в камері, а потім йому був наложен гіпс без корекції костей. В итоге кості срослись і рука не двигається. От ви сказали, неправильно що... срослись. Я розумію вас. От ви сказали, що у вас... Застосовували передачу в прес-хату і таке інше, приходили люди. Хто конкретно знущався? Хто бив? Працівники ФСБ? Чи вони наймали інших людей з кримінальним минулим? В лагері було пару случаїв, коли цим непосередньо займалися віддільні лица Федеральной службы исполнения наказания. Но это такие редкие случаи и трудно как бы и доказываемые, и они делались без свидетеля. А в основном это натравливали других заключенных, которые при помощи сотрудников ФСБ могли приходить в любое помещение, тебя уводить, ну, меня уводить в любое помещение и там расправляться. Зрозуміло, вони за це щось отримували, якісь бонуси? Ну, мабуть. Ну, отримували бонуси. Дело в том, что все спиртные напитки, наркотики, средства связи поступают через сотрудников ФСИН. Это я точно знаю. Естественно, і ви акцентували на тому, що працівники ФСБ самі майже не брали участі в цьому побитті, мабуть, для того, щоб потім і ви, і постраждалі, хто ще не зміг звернутися до міжнародних інстанцій про допомогу, абсолютно про захист вірно. Честі, гідності. Абсолютно вірно. Щоб уйти від відповідальності за ці іздівательства. Це така політика? Ну, звісно. Зрозуміло. Ви розказали про Олександра Костенка, про те, що наклали тільки йому гіпс. Для всіх громадян, які перебувають у в'язниці, такі умови, чи лише для наших українських співгромадян? Извините, ще раз. Як би ви сказали, що лише українців так над ними знущаються? Чи будь-якої національності люди, які перебувають у в'язниці, до них застосовують такі ж тортури і катування? Ну, граждане не Росії на особому счету Федеральної служби исполнения наказання, но граждане України, конечно, виділені даже із этого ряда. Ну, скажем так, і наложення гіпса, ведь это, ну, фактически носило не медицинский характер, а опять же, чтобы поставить галочку, что якобы медицинская помощь оказывается. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, от крім насильства, обмеження спілкування з рідними, неповідомлення, де ви перебуваєте, які ще методи залякування і впливу були застосовувалися до ув'язнених? Ну, будучи осужденим по російським законам, звісно,
Но я думал, что у меня есть возможность обратиться в российский суд для отстаивания своих интересов. На самом же деле такой возможности не было. То есть все мои обращения проходили через мордобой или какие-то дополнительные лишения или утяжеление службы, утяжеление пребывания в этой учреждении. Зрозуміло. І зрештою, як наслідок, вас звільнили. Скажіть, це було актом милосердя, чи як це можна пояснити? Ну, скажем так, в приговорі указаны точно была дата освобождения, поэтому никакого акта милосердия со стороны Российской Федерации я не вижу в этом. Дело в том, что еще плюс перед освобождением со мной неоднократно, десятки раз велись запугивающего, угрожающего характера разговоры о моей дальнейшей судьбе и дальнейшей судьбе моих детей. А это два сына. И одному из них уже 15 с половиной лет. То есть сотрудниками ФСБ и ФСИНа точно говорилось, что если я не сдамся и не приму российского гражданства, то пострадают от этого мои дети через призыв, который будет там, допустим, через 3 года, и, естественно, направление их в зону конфлікту і зону бойових дій між Росією і Україною. Я вас зрозумів. І ваші сини зараз перебувають На території Криму. Ваша дружина? Також. Також. Як ви гадаєте, стосовно вас, ви особисто будете звертатися до якоїсь міжнародної організації, до міжнародного суду з приводу того, щоб відновити чесне ім'я, по-перше, і по-друге, щоб ви могли якось знову бути зі своїми рідними, близькими? Не то, що буду, я вже обратився в Європейський суд по правам чоловіка, і зараз робиться все, щоб обратитися в суды Украины для дальнейшего отстаивания своих материальных интересов. То есть я по решению суда был лишен права проживать у себя дома, находиться у себя на родине. И в связи с этим я потерял не только семью, но потерял и дом, работу. Поэтому формируется заявление в суд, чтобы добиваться компенсации за потерю. Ну, понятно, за потерю семьи я компенсации не дождусь ни от кого, а за потерю личного имущества я думаю, что это... У вас забрали особисте майно и бизнес? Да, да. Просто забрали без ніяких... Чи це було рішення суду? Ні, це не було рішення суду. А як вони могли аргументувати це? Щоб розпоряджатися на окупованій території личним імуществом... Треба бути громадянином Російської Федерації, я зрозумів. Тільки так, тільки так. Вот. Ну и, естественно, и чтобы бизнес удержался в руках, надо опять же быть гражданином Российской Федерации. Скажите, будь ласка, вы спілкуєтесь зараз с громадянами, тими, кто лишився в Криму, якось підтримуєте зв'язок між ними? І ви знаєте, що там зараз відбувається? Що відбувається з кримськими татарами, обшуки і пригнічення і так далі? Я практически мало с кем общаюсь. Просто есть такая информация, что все телефонные разговоры прослушиваются, естественно, с дальнейшими последствиями для тех, кто залишився там, да. Поэтому особо не пообщаешься, не поделишься и не узнаешь информации.
Вот. А то, что сейчас происходит в Крыму, да, из украинских средств массовой информации, я, конечно же, знаю. Ви приїхали в Україну. Будь ласка, нашим глядачам цікаво і мені особисто, звичайно. Які ваші подальші плани перебування тут? Ну, чим ви будете займатися? Як я вже сказав. Життя продовжується, звичайно. Да, да. Надо наладить свої бытові условия, найти роботу, ну і, як я вже сказав, продовжувати или добиватися компенсації за того ущерба, який нанесла Російська Федерація своєю окупацією. Зрозуміло. А от чи плануєте ви надалі займатися, можливо, правозахисною діяльністю і допомагати тим політв'язням, які залишилися там? Звісно, звісно. Так уж вийшло, що мої личні інтереси, звісно ж, перехлёстывать с интересами и других граждан Украины, которые сейчас находятся в плену, а в плену находятся по различным оценкам, я думаю, больше тысячи. Кто говорит 200, кто 500, но по лагерям Российская Федерация попрятала очень много граждан Украины, и которые лишены возможности даже сообщить о себе в посольство Украины в Российской Федерации, в консульство. Ну, это я говорю с уверенностью, потому что с большим трудом мне удалось сообщить о своем месте нахождения консулу Украины в Российской Федерации. Только к июню 2016 года. То есть только через 2,5 года моего заключения. До этого я был лишен возможности обращаться, писать письма. То есть их просто выкидывали. Скажіть, як ви оцінюєте шанси? Наскільки високі шанси повернути вам втрачене майно? Наскільки високі шанси, великі, як ви це собі уявляєте, зустрітися з вашою родиною? Як, коли це може статися? Хто цьому може допомогти, на вашу думку? Ну, я думаю, що шанси, мабуть, великі, але коли? Когда? Вот тут уже как бы трудно сказать. Ну, конечно, я рассчитываю на помощь своей родины, Украины. Надеюсь на помощь в этом профессионалов, юристов, защищающих, ну, работающих с такими, как я. Так что я уверен, что все будет хорошо, но когда, не знаю. От ви назвали, що вам допомагають юристи, а може якісь організації ще допомагають вам, щоб ви змогли, як ви сказали, налагодити побут і все ж з надією на повернення того, що у вас було втрачене? Да, мені зараз Кримська правозахисна група допомагає дуже сильно, вона вирішує зараз всі мої і бытові, і соціальні питання, ну і осуществляє юридичне сопровождение всіх моїх заявлень, то ли в суди України, то ли в ЄСПЧ. Я хочу вам побажати, щоб всі ваші думки, надії, мрії здійснилися якнайшвидше. Спасибо. Дякую вам. Я нагадую нашим шановним глядачам, що в студії ТРК «Чорноморська» був Григорій Ларіонов, екс-політв'язень з Криму.